Семеро людей загинуло цього року на воді. Серед них двоє дітей. 45 мешканців області вдалося врятувати. Що стосується дорослих, то майже всі – любителі зимової рибалки. Вони найбільший головний біль рятувальників в період морозів. І скільки б не попереджували, скільки б не лякали. Навіть ті, хто вже опинявся під кригою, не зраджують своєму хобі. Тож, якщо крига сильніша за вас, ДСНСники радять дотримуватися елементарних правил. Не йдіть самі, перевірте, щоб телефон був заряджений, та попередьте близьких, куди пішли на рибалку. Та завжди майте при собі засоби порятунку, хоча б звичайну мотузку. Але ж нехтування правилами безпеки завжди присутнє, особливо у рибалок, які витрачають купу грошей на ті ж камуфльовані костюми і так далі, на спорядження, але не хочуть трішки потратити грошей на той же ж яскравий жилет, наприклад, жовтого або зеленого кольору, який або ж буде його рибалку здалеку видно, який буде утримувати його на поверхні, адже вода температурою нижче 10 градусів, людина більше години вже там не протримається. Залежить від фізіологічних особливостей організму, але більше години людина не виживе в такій воді.